Нарешті до школи, підтримка електромобілів, батьківські кошти, громадські проекти та поспішні ремонти. Про це сьогодні у випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Вайс. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про таке. Рідне Закарпаття у Мукачеві відкрили офіс. Нові школи, нові класи в рамках великого будівництва. Якісь на роки зберегли та продовжили дошкільна освіта. Поспішні ремонти, великі реконструкції, територіальний центр, місце проживання. Спорт – це сила, здоровим бути модно. Також у підсумковій програмі ми розкажемо про те, в яких зонах карантину опинилось Закарпаття. Нагадаємо, що чекає на підопічних психоневрологічних інтернатів. Розповімо про медичні інновації та нагадаємо про реєстри виборців. Про це все та більше дивіться вже за мить. 1 вересня до школи пішли діти і народні депутати. На працю до парламенту на цьому тижні розпочала свою роботу сесія Верховної Ради України. Верховна Рада 9-го скликання під час роботи 4-ї сесії планує завершити реформу децентралізації, розглянути законопроекти щодо діджиталізації, референдуму та інших важливих питань. Участь у роботі парламенту взяли і народні депутати, лідери партії «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк. Верховна Рада України ухвалила також індексацію розміру аліментів. Відтепер недобросовісні платники не зможуть уникнути зобов'язань виплачувати кошти на утримання дітей у повному обсязі. Протягом останнього часу популярність завоювали електрогіроскутери та інші портативні електротранспортні засоби. Ці засоби пересування стають причиною чималої кількості ДТП, у тому числі із людськими жертвами. Досі питання їх пересування в правовому полі врегульовано не було. Вирішували в українському парламенті і питання щодо визначення ставок судового збору. Законопроект усуває правову невизначеність, у зв'язку з якою громадяни повинні сплачувати судовий збір при оскарженні постанов Національної поліції. До слова, ставки судового збору іноді є неспівмірними зі штрафами і, як наслідок, громадяни не могли у суді захистити свої права. Український парламент підтримав електромобільні ініціативи Роберта Горвата. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроекти, які повинні дати старт будівництву електромобілів в Україні. Мова про зміни до податкового та митного кодексів задля стимулювання розвитку електричного транспорту в Україні. Ініціатором законопроектів став народний депутат України Роберт Горват, а співавторами – нардепи лідери Рідного Закарпаття Василь Петьовко, Валерій Лунченко та Владислав Поляк. Представляючи законопроекти Верховній Раді, Роберт Горват наголосив, що потенційний ефект запуску повномасштабного вітчизняного виробництва електромобілів великий. Далі пряма мова. Вихід на світові ринки, будівництво сучасних, комфортних та екологічних автомобілів, на яких приємно і безпечно їздити, все це можливо в Україні. Потрібно лише створити правильне законодавче поле. Ринок сам запрацює. Дуже прошу вас підтримати в першому читанні законопроекти номер 3476 та 3477. Дуже дякую. З 1 вересня в Україні запроваджують нову мінімальну заробітну плату. Тепер вона буде 5 тисяч гривень на місяць. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила наприкінці серпня. Його вже підписав президент. Але норма запрацює лише цими днями. До цього мінімальна заробітна плата становила 4723 гривні на місяць і мала залишатися такою до кінця року. Таке, здавалося б, невелике підвищення коштуватиме бюджету близько 4 мільярдів гривень, вже підрахували аналітики. Прем'єр України Денис Шмигаль прогнозує, що до кінця вересня, початку жовтня в Україні щодня буде 3 тисячі хворих на COVID-19. Цитую, сьогодні в нас від 2 до 2,5 тисяч захворювань щодня. За розрахунками та прогнозами, до кінця вересня, початку жовтня ця цифра зросте до 3 тисяч хворих. Це завантажить лікарні більш ніж на 80%. Коли епідемія піде на спад, тоді можна буде приймати рішення про послаблення карантинних заходів. Денис Шмигаль заявив, що Україна відкриє кордони для іноземців, коли протягом 2 тижнів в Україні буде спостерігати зменшення приросту хворих на коронавірус, але поки що кордони закриті до кінця вересня. Уряд оновив епідемічні зони Закарпатської області. З понеділка, 7 вересня, Закарпаття опиниться в помаранчевій та жовтій зонах епідеміологічної небезпеки. До помаранчевої зони увійшли міста Ужгород, Мукачево та Чоп, Виноградівський, Міжгірський, Мукачівський, Тячівський та Ужгородський райони. До жовтої зони з понеділка належатимуть міста Берегове та Хуст, Берегівський, Великоберезнянський, Воловецький, Іршавський, Перечинський, Рахівський, Свалявський та Хуський райони. От зелених зон на Закарпатті не залишилось. Зазначимо, ще раніше Великоберезнянщина та Хущина входили до зелених карантинних зон.
25 жовтня місцеві вибори громадянам не завадить перевірити себе у списках, де вони матимуть право голосу. Голосувати за фактичним місцем проживання, а не реєстрацію, мають право виборці. Відповідні зміни в законодавстві внесені, проте поки що не всі про них знають. До 10 вересня включно можна подати заяви про зміну виборчої адреси до Державного реєстру виборців, як правило, у міській раді чи районній державній адміністрації. Трохи менше відсотка від загальної статистики звернень по Україні зареєстровано в Закарпатті. 83 людини змінили виборчу адресу з інших регіонів на адресу у Закарпатті, а 84 закарпатці, які зареєстровані в нашій області, визначили свою виборчу адресу в інших областях країни. Крім того, 87 людей змінили свою виборчу адресу в межах Закарпаття. Тобто це люди, які живуть в області і міняли свою виборчу адресу там, де вони живуть фактично. Це здебільшого внутрішньо переміщені особи, трудові мігранти та особи, які виписалися, але ще ніде не зареєстровані. Одна з таких новацій – спрощення процедури реєстрації. Якщо ви маєте цифровий підпис і змінити свою виборчу адресу. До речі, дуже важлива новація, якщо донедавна треба було якісь підтверджуючи документи, що є підставою для зміни. Тобто треба було або договір оренди квартири, або, там, наприклад, свідоцтво про шлюб, якщо ви хочете голосувати з людиною, на якій ви одружені, а ви там в тій квартирі не прописані. Якщо це були внутрішньопереміщені особи, треба було довідку. Зараз це обмежено знято. Тобто нам не треба пояснювати, чого ми хочемо змінити виборчу адресу. Нам достатньо себе ідентифікувати, надати документ посвідчення особи і в формі заяви висловити бажання, що ви хочете голосувати в тому місці чи селі, тому що ви там фактично живете. Заяви прийматимуть у письмовій або електронній формі. Для їх опрацювання дається 15 діб. Якщо людина з будь-яких обставин не може скористатись правом подачі заяви, то це за неї може зробити уповноважена особа. Говорили на брифінгу і про можливі зловживання у питаннях реєстрації виборців. Хтось із потенційних кандидатів може зараз свідомо, абсолютно свідомо і десь напівзаконно закликати виборців змінити свою виборчу адресу на його конкретний округ. Ну, з тою метою, щоб знати, що конкретно у нього будуть такі виборці. Підозрілі тенденції масової зміни виборчої адреси навіть на одну квартиру. І це вже підозріло, да, якщо 100 людей реєструються на одній адресі. Тут вже питання до поліції. На Закарпатті, на щастя, ми таких іще випадків не фіксували. Власники житла можуть перевірити кількість осіб, зареєстрованих за конкретною адресою. Якщо виявиться, що без його відома хтось зареєструвався, треба негайно звертатись до правоохоронців. До 10 вересня залишається не так багато часу, тож зволікати не варто, а скористатися можливістю змінити виборчу адресу та 25 жовтня виконати свій громадянський обов'язок треба. В Мукачеві запрацював офіс партії «Рідне Закарпаття». Нагадаємо, на конференції 20 серпня партія заявила, що йтиме на місцеві вибори і збирає команду патріотів та професіоналів, які можуть втілити в життя гасло «Закарпаття обирає розвиток». Про офіс «Рідного Закарпаття» в Мукачеві дивіться далі. Доброго дня! Офіс партії «Рідне Закарпаття» в Мукачеві відкрився. Запрошую вас. Представники політичної партії «Рідне Закарпаття» відкрили свій офіс у Мукачеві. Андрій Лукач каже, політична сила «Рідне Закарпаття» – це не тимчасовий проект, а нова потужна політична сила, яка працюватиме єдиним механізмом взаємодопомоги, обміном досвіду та показуватиме принципово якісний рівень роботи в органах місцевого самоврядування. Політична партія «Рідне Закарпаття» – це перша в історії Закарпаття суто регіональна партія, яка переймається проблемами закарпатців, зокрема Мукачівщини. Лідерами партії є народні депутати Валерій Лунченко, Роберт Горват, Владислав Поляк та Василь Петьовка, які на рівні Верховної Ради сприятимуть розвитку регіону. На сьогодні «Рідне Закарпаття» – єдина партія в області, яка має таке потужне політичне лобі у стінах парламенту. Представники нової політсили переконують, це сприятиме виділенню додаткового фінансування для наших громад. Партія «Рідне Закарпаття» прийняла рішення йти на вибори і бути представлені у всіх рівнях. Партія «Рідне Закарпаття» підтримує своїх земляків, закарпатців. Вона, як ніхто інший, знає реальний стан справ у Закарпатті і готова вирішувати ці питання в нашому краї. Два тижні тому відбулася обласна конференція політичної партії «Рідне Закарпаття», де було висловлено основні тези, заради чого створена ця політична сила, яку мету вона переслідує, зокрема, на нашому закарпатському просторі. Були представлені керівний склад і президія політичної партії.
У складі партії «Рідне Закарпаття» як талановита амбітна молодь, так і люди з великим життєвим досвідом та неабиякими досягненнями. Адже для ефективного розвитку регіону потрібні не просто нові обличчя, а фаховість та компетентність людей, переконують представники партії. «Рідне Закарпаття обирає розвиток» є головним гаслом нашої партії. Мукачево обирає розвиток. Це і є метою нашої команди. Тільки завдяки хорошим спеціалістам можна досягти цієї мети. У складі нашої команди є представники різних професій. Це і лікарі, і освітяни, і менеджери різних рівнів. Це представники інтелігенції, юристи. Це люди, які показали і довели свою ефективність на місцях. Аби Закарпаття розвивалося, потрібно добре розуміти, до чого прагнуть його жителі, кажуть представники партії. Саме тому основою їхньої стратегії стануть пропозиції закарпатців, буквально із кожного населеного пункту області. Адже люди на місцях краще знають проблеми своїх сіл та міст, ніж ті, хто приймає рішення в Ужгороді чи Києві. Об'єдналися заради того, щоб наше Закарпаття було воістину квітучим краєм, щоб наші співвітчизники відчували покращення не тільки на деклараціях. Варто додати, офіс політичної сили «Рідне Закарпаття» відкрили за адресою місто Мукачево, вулиця Ужгородська, 2А. Сюди запрошують усіх небайдужих, хто прагне обговорити питання розвитку Закарпаття та Мукачева. І до інших тем. Голова обласної адміністрації представив новопризначеного голову Виноградівської РДА Ставним Ігор Вантюх. На жаль, районна державна адміністрація має поіснувати ще не більше, ніж 2-3 місяці. Я не знаю, яким словом, як можна, який термін надати людині, яка займає сьогодні керівну посаду в райдержадміністрації, яка через 3 місяці має об'єднатися з Берегівською. В цивільному кодексі це називається ліквідатор або керівник ліквідаційної комісії. Місцеві депутати разом з Олексієм Петровим обговорювали найбільш актуальні проблеми району. Готовий відповісти на всі ваші питання, які не зможу відповісти відразу. Ми беремо на контроль і далі ваше спілкування або ваші питання, зауваження, застереження, претензії, проблеми до представників правоохоронного блоку. Станом на 2020 рік, на 1 січня, залишки освітньої субвенції в сумі 50 мільйонів 596 тисяч 936 гривень. Відповідно, було рішення сесії про розподіл залишків освітньої субвенції пооб'єктно і були визначені ряд об'єктів, які будуть фінансовані за рахунок залишків освітньої субвенції. Першочергово ми зосереджували свою увагу на капітальному ремонті або втручанні в капітальний ремонт внутрішніх брам, де є відсутні в навчальних закладах. На 1 січня 2020 року в Виноградівському районі було відсутньо 12 внутрішніх бралень з 53 закладів освіти. Ну і найбільшу дискусію викликало питання сміття. Жодна сільська рада у районі не відмовляється від будівництва заводу. Жодна не відмовляється. Не відмовляється. Питання стояло в тому, що нам пропонували і в той час, і зараз, нам пропонували просто 100 гектарів обгородити колючу проволоку і завозити туди просто мусор без переробки. За один місяць макулатури ми вже вивезли більше, ніж 54 тонни. При показнику в лютому 9 тонн. Це наша ініціатива, ініціатива молодого колективу, який бачить, що нагрузку на сміттєзвалище ми повинні зменшити. Ми маємо зараз, от відповідно до стратегії поводження з відходами, хоча б в Закарпатті, почати з перших двох. От запровадити, у нас є стратегія, ми хочемо знайти, поставити, не знайти, може знайшли 7 майданчиків, які будуть перші, що сортувати. Сортувати, забирати вторсировину – це 17% від питомої ваги всього сміття. Уже зменшимо навантаження на екосистему. Уряд ухвалив рішення щодо необхідності реалізації проєкту з будівництва аеропорту на Закарпатті. У поточному році виділено 30 мільйонів гривень для виконання передпроєктних та проєктних робіт з будівництва аеродрому. Будівництво його передбачає довжина злітно-посадкової смуги не менше 2500 метрів, можливість приймати літаки класу А320, Б737, пасажиропотік 200-300 тисяч пасажирів на рік із потенційним збільшенням до 500 000. Залучені інвестиції в розмірі 3-4 мільярди гривень. Відкрите сполучення до Києва, Дніпра, Харкова, Одеси, Польщі, Угорщини, Чехії, Італії, Іспанії. Йдеться і про відкриття чартерів до Туреччини та Єгипту. Будівництво аеропорту заплановане до 2023 року. Ну і нагадаю, за кілька тижнів перед цим голова Закарпатської обласної адміністрації Олексій Петров заявив, що перспективи побудови аеропорту в Мукачеві він не бачить. Не вірю, що два аеропорти можуть працювати в одному повітряному коридорі.
Я навіть піднімав документи для 83-го року військові, з яких зняти гриф секретності. Питання щодо функціонування аеропорту Мукачево стояло на контролі у керівника військово-повітряних сил Радянського Союзу, тому що були численні скарги місцевих депутатів про завищену шумність, зашумленість міста, неможливість проведення навчальних заходів і поширена кількість дитячих хвороб, пов'язаних з нервовими розладами. Той напрямок сьогодні, той кут, який вибраний, він неправильний, його треба повертати. Ну, я уявляю, наскільки це ємкі по інвестиціям об'єкти, не об'єкти, а проєкти, щоб поміняти кут. Це не про мене. Мукачево – це Мукачевський аеропорт. Не знаю, я дуже скептично до нього відношусь. І мої колеги ще про одну подію. Рушив, зупинився. Перша передача «Гальма». Так, тягнуться водії в ужгородських заторах, проводячи в години пік чимало часу в корках. Місто перевантажене та логістично не пристосоване до такої кількості автотранспорту. Ну, по півгодини деколи витрачаю. Ну, в час пік, коли люди їдуть на обід чи з роботи. Чи на роботу зранку. Не знаю, як вирішувати цю проблему. Кожен день тратимо час на пробки. Ну, поїздимо. Багато їздимо просто. По години дві стоїш в пробках. Доробити дороги, наконець-то ж. Мера міста поміняти. Ну, якщо б дороги робили б ліпше і скоріше, було б намного краще. Ну, буває, що пробки простоюють 30-40 минут. Буває таке, буває до години. Мені все видає, що треба б скорше дороги робити, тому що дуже багато перерито. Медленно делають. Ранковий час, в ранковий час пік, Ужгородом пересуватися виявляється майже так, як містом Києвом. Тобто є місця з великими корками, це і вулиця Гагаріна, і вулиця Собранецька, і Корятовича. Тобто є кілька таких локацій, де постійно зранку затори. І якщо ми бачимо, як стоїть проспект Свободи із чотирьохполосної дороги, коли ми з'їжджаємо на двохполосний міст, це автоматично в будь-якій країні і в будь-якому місті, незалежно від її влади, це по-любому будуть затори. Водії скаржаться, починаючи з 1 вересня, ситуація на міських дорогах погіршилася ще більше. У зв'язку з початком навчання в школах, адже батьки довозять дітей, і зранку в кількох локаціях Ужгорода великі затори. Стикаємося з цією ситуацією, коли в одній родині два автомобілі, і автомобіль займає 6 метрів площі, а в ньому сидить одна людина. Тобто питання громадського транспорту так само не вирішено, тому що ми бачимо, що ті нові автобуси, які купуються в Ужгороді, вони по нелогічним маршрутам. Немає правильно організованої логістики. Проблема в тому, що так і не проведено якоїсь системної роботи в цьому напрямку. Не подумали про те, як можна організацію руху зробити максимально зручною для автомобілістів, щоб не було цих заторів. Створюють затори також і вантажівки та мікроавтобуси, що довозять товар до магазинів і розвантажуються саме у час пік, коли найбільший потік машин. Хоча цю проблему можна легко вирішити, використавши досвід інших країн. В Барселоні Королівська площа, центральна площа в місті, де ввечері активно кипить життя, купа кафе, магазинів, то в 6 годин ранку починають вивозити. І в них є просто час до того, як люди почнуть їхати на роботу. Тобто там 6 до 7:30 вони мають вивантажитись і звільнити центр міста. І тільки після того вже люди починають їхати на роботу. Крім того, гостро стоїть питання паркування в Ужгороді. Водії обурені. Ніде не те, що залишити машину, а й просто зупинитися, аби пасажири вийшли. Ну, парковочки треба, бо треба, тому що з утра багато дітей везуть в школу, і припаркуватися просто нереально. Проблема парковок. Навіть не починали нічого робити, на жаль, у міській владі, щоб вирішити цю проблему, щоб запустити якісь додаткові паркомісця, якось зробити це зручнішим. Якщо ніхто нічого не буде робити, то навіть невеликому Ужгороді з'являться проблеми з тим, щоб просто проїхатися з однієї вулиці на іншу. Це треба міняти, зрозуміло, робити зручну схему руху і турбуватися про парковки. Тоді можна буде надіятися, що ситуація зміниться на краще. На жаль, від цієї каденції, від керівництва міста цього вже чекати не доводиться. Ужгородці переконані, за бажання проблему парковок у місті можна вирішити. На Корятовича майже немає де запаркуватися весь день. Чому?
Тому що люди, які працюють в центрі, які працюють на тому ж базарі продавцями, чи працюють в офісах в центрі міста, вони приїжджають 8 ранку на роботу, залишають на весь день автомобіль там, і в 5 годин вечора вони його забирають і їдуть додому. В європейських містах створюються некомфортні умови для цього, для того, щоб ти не займав своїм автомобілем парку місця. Наприклад, для місцевих мешканців в центрі міста безкоштовна година парковки. Наступна година вже буде платна. Паркувальні зони – це повинна бути пріоритетна програма взагалі для міста. І ці зони повинні бути визначені. Питають, нема місця, все роздерибали, все продали. У нас є закон. Ми можемо вилучати землю в суспільну громадську власність. І повірте мені, якщо це буде вилучено для парковок, то ніхто не буде проти. І думаю, ніхто в судах не висудить свої права назад, тому що якщо це вилучать комусь приватну власність, це буде проблема. А для парковок це буде правильно. Підняли ужгородці ще одну проблему – забрудненість повітря. Причин кілька. По-перше, це значна кількість автотранспорту, вихлопні гази якого забруднюють атмосферу. По-друге, місто розташоване в ямі, тому тривалий період року – це 70%. Тут немає вітру і шкідливі гази не розвіюються, і люди ними дихають. Наше місто – одне з найбільш забруднених у рейтингу всіх міст України. Загазованість надзвичайно велика. І в цьому ракурсі транспортна проблема постає питанням здоров'я, насамперед здоров'я наших дітей. Як же покращити ситуацію в Ужгороді – питання, яке на часі для містян. Один з варіантів швидкого і екологічно безпечного пересування Ужгородом – велосипеди, самокати тощо. Проте, попри популярність двоколісного транспорту, серед місцевих місто не пристосоване до безпечного велоруху. Велодоріжок немає, лише кілька відрізків, схожих на них. Відсутні місця для паркування велосипедів тощо. В цьому плані місто може зробити принаймні декілька речей. Це розширення доріг мостів, збільшення смуг, щоб не було корків, бо корки, коли машини стоять, корка найбільше вихлопних відпрацьованих газів. І другий момент – це збільшення проценту електромобілів сучасного розвитку автомобільного транспорту у світі. Через місто йде 40% транзитного транспорту. Ужгороду потрібна об'їзна дорога. Ужгородцям потрібна об'їзна дорога для того, щоб відвести поток, який йде, потік транспортний, який йде по окружній, відвести в другу частину міста, вивести його Минай, минуючи вулиці Собранецьку, Капушанську, Минайську, Грушевську. Їх треба цей транспорт звідси забрати. Якщо ми його забираємо, нам всім стане трошки вільніше їздити. Всі рецепти наша команда має. Ми будемо розвивати Закарпаття, будемо розвивати Ужгород і знаємо, як це робити. І всі ці речі ми з часом покажемо, де треба будувати окружну дорогу, де треба будувати парковки, як треба робити розв'язки, як треба рухатися в місті для ведення електротранспорту. Якщо Ужгород – європейське місто, яким його хочуть бачити містяни, тоді треба поводитися як європейці. Треба стимулювати використання електротранспорту. Над проблемою доступності електротранспорту вже декілька років працюють лідери рідного Закарпаття – Роберт Горват, Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Владислав Поляк. Приємним фактом є принаймні останні два закони, не рахуючи попередніх, завдяки яким значно зменшуються митні та податкові платежі і збільшуються пільги для міжнародних саме інвесторів, які готові вкладати гроші в Закарпаття, і ми отримаємо і доступний електротранспорт, і робочі місця, і збільшення платежів до бюджету. Верховна Рада України цього тижня у першому читанні проголосувала за два електромобільні законопроекти, ініційовані лідерами рідного Закарпаття. Законопроекти без перебільшення – майбутня революція в автомобільній галузі України. Сьогодні розвинені країни світу інвестують величезні ресурси в електромобільність. Їхні громадяни при купівлі електрокарів отримують знижки, субсидії та податкові пільги. Ринок електротранспорту стрімко зростає. Конкуренція серед виробників з кожним роком стає жорсткішою. Якщо ми зараз підтримуємо ці два законопроекти, Україна може стати дуже серйозним гравцем на світовому ринку. Є достатній промисловий потенціал для виробництва електричного автотранспорту. Можливий ефект від запуску повномасштабного виробництва електромобілів для економіки нашої держави дуже значний. Крім того, ми вирішуємо ще одну серйозну проблему. За даними ВООЗ, Україна на першому місці за показником смертності від забрудненості повітря.
Тому прийняття цих законопроєктів – вимога часу. Ці законопроекти передбачають таку норму, що до 2030 року не менше половини транспорту, придбаного через публічні закупівлі, мають становити електромобілі. Іншими словами, якщо в Ужгороді мерія купуватиме міські автобуси, мінімум 50% з них мають бути екологічно чистими, що сприятиме вирішенню проблеми загазованості повітря. Поспішні та не надто якісні ремонти. Цього тижня до нашої редакції надійшло кілька звернень від мукачівців, аби ми показали проблемні питання в місті, зокрема, неправильне встановлення водостоків на Палаці культури. Проблему там особливо помітно під час дощів. Дах на 4-й школі, який ледь не зносить вітром, та ремонти доріг, які місцеві пов'язують із наближенням виборів. На це все витрачаються десятки мільйонів з міського бюджету. Тему продовжать мої колеги. Реконструкція Палацу культури, ремонти міських доріг, облаштування парків та скверів. На це все із міського бюджету виділяють міські депутати мільйони гривень. Проте у мукачівців постає питання, чому ці роботи за такі шалені кошти роблять, м'яко кажучи, не надто якісно. До прикладу, цього тижня до нашої редакції звернулися місцеві із проханням показати, яка ситуація із водостоками на нещодавно помпезно відкритому Палаці культури. Що привертає до себе увагу, це облаштування жолобів. Воно зроблено неякісно, з дешевих матеріалів, і тому під час опадів жолоба не відводять воду, а вона через них перетікає, тече до тротуару, відбивається на фасад будівлі і з часом, що призведе до руйнації фасаду. Чималі проблеми, за словами архітектора, можуть бути і взимку, адже вода стікає прямо на тротуар, що у холодну пору року призводитиме до ожеледиці. Відстань між жолобами на споруді складає більше 10 метрів, і там відсутні утримувачі, що вкотре свідчить про неякісні та поспішні роботи. Температурний режим плюс-мінус і розривається буквально ця бучарда, що ми бачимо, і ще була виконана чехами. І при такій експлуатації через декілька років, думаю, що фундамент дасть осадку і будівля почне руйнуватися. Неякісно виконані роботи будівельні. Вони не мали на такій будівлі за 5 років чи скільки там, 4 роки реконструкції, дешеві жолоба встановлюватися. Я думаю, що це неякісні виконані будівельні роботи, некваліфікована робоча сила. Основна проблема от таких реконструкцій. Нагадаємо, на реконструкцію Палацу культури було передбачено майже 60 мільйонів гривень. Також додамо, що термін виконання робіт був зазначений 30 червня 2019 року. І це не єдина фірма, яка не вкладається в терміни, визначені договором. Можемо дуже просто порівняти, що таке 60 мільйонів, що таке 20, і не знати, де ділися 40 мільйонів. Да, мінялися декілька підрядників, мінялися фірми, які реконструювали цей об'єкт. Іван Білащинець каже, це далеко не єдиний об'єкт у місті, який реконструйовується подібним чином. Будівництво ЦНАПу, який обійшовся для містян 32 мільйона, в межах 32 мільйонів, і не закінчений по сьогоднішній день. Реконструкція басейну на ДЮСШ і реконструкція парку на вулиці Духновича, будівництво дороги Шептицького, яка, в принципі, мала би розгрузити вихід на центральну дорогу Київ-Ужгород, Київ-Чоп. На жаль, кошти використані дуже великі, а об'єкти, в принципі, не вартують того, що було витрачені наші кошти. Чимало виникає питань стосовно розвитку спортивної інфраструктури у місті. До прикладу, басейн ДЮСШ досі не реконструйований і не працює. На його відкриття громада міста очікувала вже не перший рік. Однак віз і нині там. Така сама ситуація із найбільшим стадіоном в нашому місті, який знаходиться поруч із басейном. Він за роки зовсім не модернізований та занедбаний. Мукачівці нарікають і на стан доріг. Нагадаємо, які молода команда теперішнього міського голови зобов'язалася відремонтувати упродовж перших років своєї каденції. Я взагалі вражена ситуацією в Мукачеві, як ремонтують дороги, і взагалі чому це відбувається в такому от швидкому темпі. Наша влада наші дороги ремонтує лише тоді, коли от наступають вибори. Недороблено, півгорода недороблено.
ну, що то роблять, стараються там. Вулиця Шептицького в народі відома більше як дорога до Сільверланду. Нагадаємо, на неї витратили майже 30 мільйонів. Фінансові аналітики задаються питанням, чому ремонтні роботи проводили фірми не із Закарпатської області. Відповідно, і податки не надходили до місцевого бюджету. Чому, в принципі, завжди реконструкція, будівництво, капітальні поточні ремонти наших комунальних об'єктів проводилися підприємствами, організаціями, які не зареєстровані в місті? До речі, можу сказати, якщо б ці роботи проводили наші фірми, то, по-перше, надходження до бюджету би се збільшили, по-друге, були б забезпечені наші люди роботою, і, по-третє, ми б могли ствердженням говорити, що ми виконуємо наш бюджет міський в повному обсязі. Аналітик каже, був вражений, коли займався фінансовим аналізом і дивився, на які об'єкти і скільки мільйонів виділялося у місті. Стверджує, це саме той момент, коли ціна зовсім не відповідає якості. Постає питання, для чого нам кредит, коли ми виконуємо бюджет? Якщо ми не виконуємо бюджет, то є причини, тому що ми беззалаберно відносимося до тих суб'єктів підприємницької діяльності, яким не даємо роботу в місті Мукачево. І, по-третє, наші люди, які не працюють на цих фірмах, не сплачують податки в міський бюджет. Мені постає питання, а ви встановлювали, чому на цих об'єктів підприємства, організації, які проводили роботи, завищали ціни і цим самим зайво списувалися кошти з бюджету, який наповнявся нашими містянами. У підсумку можна сказати, що міська влада, виділяючи мільйони грошей на будівництво та реконструкцію різних об'єктів у місті, мала б контролювати та перевіряти якість проведених робіт, а не ігнорувати проблеми, які насамперед стосуються містян. Йдеться про кошти платників податків, народні гроші, які жителі громади довірили чиновникам. А як вони розпоряджаються ними – вже окреме питання. 1 вересня завжди свято по-особливому урочисте та хвилююче. Навчальний рік з новим навчальним корпусом зустріли школярі та вчителі Тячівської школи номер 2. Реконструкція в рамках проєкту «Велике будівництво» днями успішно завершилась у цьому закладі. В гарних умовах навчатимуться діти однієї зі шкіл Хущини. Далі – мої колеги. Цьогорічний 1 вересень став особливим і пам'ятним для освітян та учнів Тячівської загальноосвітньої школи номер 2. Новий навчальний рік зустрічали в модернізованому закладі, де днями завершилося будівництво одного з корпусів, зведеного замість старого аварійного. За літо повністю оновили і шкільне подвір'я. Загальна вартість цього масштабного проєкту складає близько 14 мільйонів гривень. Його реалізація стала можливою завдяки фінансуванню з Державного фонду регіонального розвитку, яке вдалося отримати за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та місцевого бюджету. Рівно рік, в серпні місяці ми розпочали це будівництво. І за рік часу ми пройшли цей нелегкий шлях. Як результат нашого нелегкого шляху, я думаю, оцінять це і батьки, і діточки. Це прекрасна будівля, яка реалізується в програмі президента «Велике будівництво», де фінансується за рахунок Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Дуже вдячний будівельній організації ПБО ТИСА і керівнику, який почав цю дорогу зі мною з моменту створення проєкту, і закінчили ми сьогодні відкриттям цього корпусу школи номер 2 в місті Тячів. Через карантинні обмеження у нетрадиційній святковій лінійці взяли участь лише першокласники, учні 10-х класів та випускники. На вході до нового корпусу учні школи разом з гостями перерізали символічну стрічку, а першокласники вперше сіли за парти. Кожен, хто сьогодні побував у Тячівській школі, побачив, що це реально, змістовно покращені умови для здобуття освіти. В таких ситуаціях, кажеш, не шкода тих державних коштів, які витрачені саме на реконструкції зазначеного закладу освіти. У новозбудованому двоповерховому приміщенні навчатимуться 120 учнів початкової школи. На першому поверсі – першокласники, а решта – на другому. Всі класи обладнані відповідно до вимог нової української школи. Також тут облаштували простору, актову залу та кабінет фізики. Освітяни подарунком більш ніж задоволені. В такому піднесеному настрої, тому що у нас грандіозна подія. Ми відкриваємо новий корпус, створений новий освітній простір, ну просто чудовий. Нова школа, нові затишні класи, багато першачків,
ми скучили вже за цей час карантину. Ми просто в захваті. Я бажаю учням лише пронести цей вогник, який сьогодні сяяв в очах, протягом всього навчального періоду. У рамках програми «Велике будівництво» загалом в області до 1 вересня побудували 5 об'єктів загальної середньої освіти. Ну, фактично всі об'єкти «Великого будівництва», що стосується закладів загальної середньої освіти, вони були побудовані до 1 вересня. 5 об'єктів загальної середньої освіти були включені до програми «Велике будівництво» і мають 100% будівельну готовність. Це Руське поле, Кіріші, Тячівська школа, школа в Батьків-Берегівський район і Тернова. 1 вересня по-особливому відмітила громада села Посіч, адже цей навчальний рік діти зустрінуть у новій школі із сучасними та комфортними класами. Стара школа була побудована десь приблизно в 75-76 роках минулого століття. За цей час вона зазнала надзвичайно великої руйнації. Останні 3 роки ми навіть не змогли, щоб діти навчалися в цьому корпусі, тому ми наймали орендоване приміщення у громадянина поруч, який проживає біля цієї будівлі. Надзвичайно важливо для того, щоб, тому що в цій школі навчаються діти не лише Горінчівської сільської ради і Липчанської сільської ради, буває іноді з Нижньосрещенської і навіть з Ізянської сільської ради. Тому надзвичайно актуально була реконструкція цієї школи. Даний заклад взагалі був на межі руйнації, і освітній процес в цих стінах не міг відбуватися вже декілька років. Тому саме такі заклади, гадаю, є пріоритетними, бо, по-перше, сама місцевість, де проживають мешканці Посічі, досить така є складна для того, щоб довозити дітей до школи, і взагалі для того, щоб дітям доходити до цієї школи. Тому гадаю, що якраз так. Таких дітей, такі заклади ми повинні балувати і повинні створювати максимально комфортні і зручні умови саме для таких дітей, бо кожна дитина має рівний доступ, рівні права на якісну, на гідну, комфортну освіту. Відкриття школи – це як початок нового життя, кажуть батьки. Адже Посіч досить віддалена від центру села Горінчева, і діткам доводилося дуже довго добиратись до центральної школи. Тепер все зміниться на краще. Нас порадувало в нашій школі все. Ну, яка вона в нас була аварійна, то вона дуже-дуже-дуже змінилася. І вона вся в новому форматі, в новій українській школі, як уже теперішня ця школа. Ми дуже задоволені нашу школу. Про враження від сьогоднішньої школи, що тобі найбільше сподобалось? Парту, ти малюнка. Ми всі раді, довольні, діточка теж, що нова школа, що йдуть у перше. На 1 вересня в першачки, наші так само, раді заскучили цим карантином за школу. Про сьогоднішні події побачила нові класи, чи сподобалися вони тобі взагалі? Mm-hmm. Що саме ти помітила на перше? Стіну, парт, все. Досить швидко все відбулося, тобто реставрація досить швидка була. Ми навіть не ожидали цього. Ми дуже задоволені. Такой досить сильно задоволені всім. Ну, ми всім хочемо подякувати, звичайно, хто в цьому брав велику участь. Як зауважив Мирослав Білецький, сьогодні освіта була і залишається у пріоритеті, і такі хороші проекти – це орієнтир для кожного свідомого депутата. Надзвичайно красива і хороша подія, тому що це, мабуть, сама маленька школа в Хуському районі. Тут навчається 9 дівчат і 9 хлопчиків, символічно, майже так. І от школа зараз капітально відремонтована, і вона тут потрібна була. Було багато дебатів, краще дати автобус, чи краще зробити ремонт, але все ж таки прийняли рішення зробити капітальний ремонт. Зробили дуже красивий ремонт, і хочу відзначити вчителів, які своїми руками зробили надзвичайно її такою з домашньою атмосферою. Дійсно, з душею така школа. Приємно. Приємно. І я думаю, що вони це заслужили, тому що дійсно вони за це сильно вболівали. Довгоочікуваний перший дзвоник дав старт навчальному року. Зараз головне – успішно та наполегливо здобувати нові знання. Школярам та освітянам залишається побажати в добру путь. Попри карантин, життя триває.
Ну і на цьому тижні нарешті розпочалось навчання. Батьки зітхнули з полегшенням, але власне навчальний процес ускладнився. Як розпочався 1 вересня, як навчатися у період пандемії та які новації чекають на учнів та вчителів, Ірина Ковальчук продовжить. 1 вересня стартував новий навчальний рік у 27 школах Ужгорода. Із 16,5 тисяч загальної кількості учнів не сіли за парти 2 тисячі школярів. Хтось ще відпочиває, хтось не добрався від бабусі з дідусем та інших причин. Решта, попри незручності, готові дотримуватися санітарно-гігієнічних норм, аби тільки не повертатися до дистанційного навчання. Хотів іти в школу. Не важко. Ти ж вдома, ти ж в школі. Сложно в масках. Як школярам, так і їх батькам довелося адаптуватися до карантинного навчання. Все розказав, все зробив. Вважаю, що це краще вони ходили через день, бо тиждень вдома, тиждень – це тиждень, дитина сидить вдома, нічого не робить, ніяких завдань, дають тільки математику поки що. Ну, це важко для дитини. Потім доганяти, одні вдома, одні… Вважаю, що це неправильно, що потрібно якийсь другий підхід підібрати дітям, щоб вони всі або разом вчилися, або якусь іншу методику навчання. Хочу, щоб ходили в школу, щоб якісь міри приймали, дезінфікували, щоб вчилися в школі. Дуже хочу, бо в принципі ми пояснювали, що потрібно носити маску, щоб не заражати один одного. Хоча в класі вони знаходяться без маски, тільки на коридорі. Нормально, все пояснили. Дистанційне навчання – це важко, бо це батькам важко, їм треба пояснювати теми. У нас не викладають онлайн навчання, це все на розсуд батьків, як батьки будуть сидіти з дітьми, так і вони будуть знати. Все на плечі батьків лягає, відповідно, що важко і працювати, і з дитиною сидіти. Пішли, але знову ж таки, тиждень вчаться, тиждень не вчаться, тиждень дистанційно. Це, я вважаю, це неправильно. Тому що цей же вірус, він тягнеться… Не з лютого, цей вірус тягнеться з серпня-вересня. До того були епідемії грипу, чомусь такої паніки не було, масок не було. І лікувалися люди, смертність ніхто так не фіксував. Зараз, як на мене, більша смертність від інших хвороб, ніж від коронавірусу. Хай просто перевірять статистику. Розумію, треба дотриматися заходів безпеки і так далі. Але я вважаю, що це перебор. Коли дивишся в тих же супермаркетах народу неміряно, як кажуть, це нічого. Зате обмеження в маршрутках, що створює дуже незручності дітям добиратися, як хочете, так добиратися до школи, ми з району добираємося. Ну, для дитини то дуже шкодить, оця маска, сидіти в маскі, я так рахую. Я так рахую. І думаю, що так всі рахують. Але закон є закон. То поки все нормально, лиш би не закрили школи, розумієте самі. Тому що навчатися так, що то дуже важко їм, мені це так каже, і батькам важко. 100% дотримуватися всіх, що там те саме говорять, і ліпше вчитися дітям в школі, звісно. А то що тут, це саме, школи закриють потім як? То що, нашим дітям не треба вчитися? Перші 2 тижні – адаптивний період для навчальних закладів. Кожна школа організувала освітній процес залежно від можливостей. Так, в Ужгородській спеціалізованій школі номер 3 з поглибленим вивченням англійської мови, де 22 класи, 710 учнів та 54 педагоги – навчання в одну зміну. Загальні правила для всіх – у школу стороннім і батькам зязь. Зранку температурний скринінг працівників, вчителі на уроках у захисних щитках. Діти без масок на перервах, уникати скупчень, масковий режим, регулярна дезінфекція рук і приміщень. Уроки я проводжу захищеною. Ви бачите на мені щиток, який допомагає мені захистити себе, власне. Працюється у щитку комфортно. Можливо, це виглядає не дуже естетично, скажімо так, але він не пітніє в мене, цей щиток. Дихається вільно, діти бачать мої емоції, моє обличчя, мовлення моє не змінюється від цього, не страждає, тому я рахую, що це можливий варіант захисту в тих умовах, в яких ми всі опинилися. Різні перерви для різних класів. Тобто для перших класів перерви в один період часу, другі, четверті мають перерви в інший час і, відповідно, 5-11 мають перерви свої. Перші класи приходять на 9-ту годину і заходять в школу тоді, коли всі учні на уроці. По всій школі є розмітка, стрілки, куди повинні рухатися учні. Всі учні рухаються по правій стороні. Кожен день ми проводимо з учнями бесіду, тому що для них це дуже важливо. Вони не запам'ятовують з першого разу. Інколи вони і не дуже хочуть запам'ятовувати.
З цього приводу проводиться бесіда кожен день з учнями. Також у нас стоять антисептики безконтактні, рідке мило, паперові рушники, сушки у нас є в наших санвузлах. Тривалість уроків, перерв, кількість змін, поділ учнів на підгрупи та інші особливості навчального процесу затверджує педагогічна рада кожної школи. На адаптивній стадії заклади моніторять ситуацію, потім несуть при необхідності корективи, аби якнайкраще організувати освітній процес. Як буде організоване харчування дітей в освітніх закладах – одне з нагальних питань до мера міста. Харчування дітей буде здійснюватися в різний час. Заклади самі розподілили таким чином, щоб не було скупчення дітей. Хворих дітей у нас зараз немає, так само, як у нас і немає. Значить, за ці дні не зафіксовано жодного випадку, щоб захворіли наші вчителі, наші викладачі. Мільйон гривень на закупку засобів індивідуального захисту для всіх закладів освіти. Це і школи, і садочки, виділено із міського бюджету. Ще 1 200 000 гривень передбачать на ці потреби на наступній сесії. Якщо у класі буде виявлена хоча б одна хвора на коронавірус дитина, клас закривають на карантин. Якщо місто потрапляє у червону зону, всі заклади переходять на дистанційне навчання. Тож, аби цього не сталося, варто дотримуватися карантинних вимог. Наразі в Україні питанню освіти приділяють чималу увагу. На цю сферу, на щастя, почали виділяти більше коштів. Проте були часи, коли на зведення нових об'єктів чи капітальні ремонти кошти доводилось накопичувати місяцями, подеколи й роками. Середина 2000-х, дотаційний Мукачівський район і десятки шкіл та садків, які потребують реконструкції. Тим не менше, вдавалось не лише ремонтувати садки, а й будувати нові. Подробиці знає Яна Шершун. Освітня галузь в Україні пріоритетна лише віднедавна. Реформа, на яку так чекали, потрохи дає свої результати. Тепер на цю сферу передбачено більше коштів, а відповідно більше можливостей забезпечити дітям належні умови для здобуття освіти. Разом з тим, на Мукачівщині всередині 2000-х навіть за мінімального фінансування вдавалося не лише підтримувати мережу дитячих навчальних закладів, а й розбудовувати її. До прикладу, в селі Червеньово у 2011 році здали в експлуатацію зведений з нуля садок. Рахований на 75 місць, з кімнатами для групових ігор, просторими спальнями, санвузлами, обладнаний за сучасними технологіями. Завдячуючи, як я казав Ілля Івановичу, було вибито кошти, і як я знаю, на той час десь садок отримував, був кращим в області, туди признаний в ті роки. Садик розрахований на 4 групи, тобто є ясельна, молодша, середня, старша. Як бачите, він побудований по новітніх технологіях, є окремо харчоблок, є окремо складські приміщення, кухня, є окремо котельня, будівля для котельні. Ну, я думаю, що діткам тут завжди комфортно і раді, і населення села Червеньово, думаю, що дуже задоволено. Батьки до нас приходять з інших сіл навіть. Тодішній керівник Мукачівської РДА Ілля Токар згадує, як до нього на прийом прийшла голова села. Ситуація і справді була непроста. Проте громада активно працювала над вирішенням цього питання. У 2007 році вона передала нам технічну документацію, де було прийнято рішення провести тендер, накопичити кошти. Кошти це були районного бюджету, кошти обласного бюджету, з державного бюджету. І в 2011 році ми здали цей прекрасний об'єкт. Подібна ситуація і в селі Макарєво на місці теперішнього ДНЗ був старий аварійний навчальний заклад, який не перший рік був закритий. У 2007 році, коли голову райдержадміністрації був Ілля Токар, я тоді працював в райдержадміністрації, підняли питання, було багато звернень, багато діточок, які не могли навчатися в дитячих навчальних закладах, то вже і розвиток, і так далі. Батьки підходили, говорили, і я озвучив це питання, прийняли рішення з депутатським корпусом відновити роботу даного навчального закладу. Будівництво тривало кілька років, і наприкінці 2011-го двері ДНЗ були відкриті для місцевої малечі. Обладнаний за передовими стандартами, він до сьогодні в чудовому стані. Варто наголосити, що у 2019-му садок був визнаний найкращим дошкільним навчальним закладом в області. Заклад має сонячні колектори. Це гаряча вода в закладі завдяки, як кажуть, природним, завдяки природі. Бо в закладі також є електричне опалення, і також він забезпечений кондиціонерами. Капітально відновлювали садок і в Горонді. В 90-х кількатисячний населений пункт залишився без дитячого навчального закладу. Він був, але не функціонував, бо перебував у аварійному стані. Я у 2003 році став сільським головою. Мене, 25-річного юнака, повели на екскурсію в дитсадок. Там, до речі, можна заблудитися. В
виставили такі доріжки дерев'яні, вода до, ну, не до колін, чуть нижче, і по дошках ми ходили, електрика, все тече, садок, до речі, не працював років 90-х, 2000-х, років 13-14, а може навіть із 89-го. У 2003 році вдалося відремонтувати невелику частину будівлі і відкрити одну групу. Звичайно, цього було замало, але коштів на реконструкцію в сільському бюджеті не було. І ми з Іваном Івановичем Туряницею зверталися до тодішнього голови райдержадміністрації Ілля Івановича Токаря. Хочу сказати, що наші звернення були вислухані, нам дуже допомагали. На той час то були дуже великі кошти і дуже суттєва допомога, тому що ми починали з однієї групи, зразу нам дали, нас включили в програму фінансування на другу групу, через два роки третя, четверта група. В 2005 році у нас виникла така нагальна потреба, у нас, бачите, дах, зараз у 2005 році був зроблений капітальний ремонт цього даху. Це невеликий перелік дошкільних навчальних закладів, які попри несприятливі фінансові умови будували та відновлювали. Крім того, в період з 2005 до 2009 з 59 дитячих навчальних закладів в районі 34 були газифіковані. На думку тодішнього голови Мукачівської РДА Іллі Токаря, це все вдалося реалізувати завдяки злагодженій роботі з сільськими головами, місцевими депутатами та директорами навчальних закладів. У Мукачеві реалізовують проект «Бюджет громадських ініціатив». Серед них – відновлення коштом громади території навчальних закладів. Батьки кажуть, ідея хороша, однак не розуміють, чому навчальний заклад у центрі міста досі в жахливому стані. А вирішувати ці питання пропонують коштом бюджету громадських ініціатив. Євген Пасічник спілкувався з представниками батьківського колективу. Фізична активність тільки тоді, коли на дворі сонячна погода. Так, уроки фізкультури проводяться у Мукачівській зошному родин. Адже облаштованої зали там немає. Батьки учнів кажуть, вже роками наполягають на покращенні умов для школярів. Проте ні директор навчального закладу, ні місцева влада, до якої зверталися неодноразово, вочевидь у вирішенні питань для сотень учнів зовсім не зацікавлені. Так, ми зверталися міську раду, ми там заяви писали, що спортзал, ну нам сказали, що спортзал в проєкті буде, він розроблений, іде. Ну це я можу сказати за себе, що ми пішли у перший клас 9 років тому, і за 9 років обіцяють, і так нічого не зроблено. Батьки задаються питанням, про який спортивний стиль життя та гармонійний розвиток може йтися, коли у школі немає для цього абсолютно нічого. Елементарно, навіть спортивної зали. До нашої редакції також надіслали відео, в яких умовах проходили уроки фізкультури. Також і видно на самому відео, що у роздягальні сиплеться стеля. Невже це ті умови, в яких має зростати і розвиватися здорова та сильна нація? Ці умови мають бути створені на всі 100%, тому що нашим дітям, ну, то потрібно. Ну як, ну в кожній школі є фізкультура, площадки, ну все. Тут школа в центрі міста, перша школа, і умов нема ніяких. Пані Еріка каже, бути ситими обіцянками про ремонт вже втомилися і намагаються вирішити питання з силами батьків. Створили проект у бюджеті громадських ініціатив і просять мукачівців активно долучитися до голосування. Спортзал у нас в аварійному стані і він зачинений. Для старших дітей він зачинений і спортзал не працює. Коли дощ, діти сидять в класі. Коли доща немає, діти на площадці, якої, можна сказати, нема. Ями, болото, ну, умов нема, коротше, для дітей, для фізкультури, ні для чого. Журналістка Олександра Клімова каже, на її думку, вирішення подібних питань – це взагалі не клопіт батьків і не має лягати на їх плечі. І не розуміє, чому подібні проекти мають втілюватися через бюджети громадських ініціатив, а не бути плановими у програмі управління освіти, молоді та спорту. Особисто я вже декілька років, спостерігаючи так за програмою бюджет громадських ініціатив, категорично проти втілення коштом цього бюджету взагалі будь-яких проєктів, які стосуються комунальних закладів, шкіл в тому числі. Тому що воно десь не співпадає взагалі з цим проєктом. І якщо ми говоримо предметно про школи, то в нас є, функціонує управління освіти, молоді та спорту, які безпосередньо мають займатися подібним забезпеченням.
Також Олександра зауважує, що директором школи є чинний депутат Мукачівської міської ради від провладної партії. І коли надійшов запит від його колеги, в якому мало вирішуватися питання про виділення коштів на реконструкцію спортивних залів у місті, він чомусь таке рішення не підтримав. Щодо першої школи поданий цьогоріч проект, батьки молодці, тут не можна нічого сказати, в них фактично не лишається вибору, так, коли їхні діти десь в аварійних умовах займаються або не займаються взагалі. Але не можна не зауважити на тому, що директор першої школи, він є чинний депутат міської ради. І декілька років тому, коли йшлося про виділення коштів саме на спортзали, наскільки я пам'ятаю, на забезпечення шкіл, він один із тих, хто проголосував проти. А зараз батьки вимушені подавати ці проекти в рамках бюджету громадських ініціатив. Можливо, я чогось не розумію, але мені здається, що людина явно не на своєму місці. Також, дивлячись на подані проекти, не можна не зауважити, що левова частка їх стосується розвитку спортивної інфраструктури у місті. І тут, звісно ж, виникає питання, чому мешканці мають збирати голоси, агітувати про свої проекти, тим самим спонукати владу виконувати їхню роботу. Невже міські чиновники у місті з бюджетом 1,2 мільярда гривень не можуть сприяти облаштуванню спортивних майданчиків для молоді? Ну, а питання психоневрологічного інтернату в Вільшанах обласного закладу, де перебувають важкохворі, викликало чималий резонанс. Нагадаю, йшлося про скорочення кількості пацієнтів, тих, хто тут перебуває і фактично лікується. Чому цього робити категорично не можна? Та що буде з людьми, якими опікуватися нікому, Каріна Риган продовжить. У своїх сюжетах ми вже неодноразово розповідали про проблему психоневрологічного інтернату у Вільшанах, обласного закладу, де перебувають важкохворі. Вже не один місяць тут намагаються дізнатися відповідь, що ж буде із закладом, на який згідно нової медичної реформи на утримання виділили всього 14% від потреби. Фінансування даного закладу проходить через Національну службу здоров'я, з якою ми підписали контракт, як і всі лікарні України. В контракті зазначена сума, яку кожен місяць вони нам виділяють на утримання закладу. Це 248 тисяч. Цих коштів повинно вистачати повністю на утримання закладу. Тобто ліки, одяг, буквально на все. На даний момент із обласного бюджету ніякого фінансування на цю лікарню не надходить. Допомагають лише якісь благодійні організації. Привозять їжу, привозять одяг, привозять побутову хімію. Ну і все необхідне, що просимо. У цьому закладі раніше мали змогу проходити лікування 200 пацієнтів. Проте зараз, згідно з медичною реформою, довелося зменшити кількість ліжкомісць до 75. Тому всіх хворих ми виписували, відвозили додому. Якщо у них загострювався стан, тобто змінювалася психіка вдома, ми не мали права їх приймати, хоча просили у лікарів направлення, ми не мали права приймати, тому що заклад сховується на 75 ліжок, а у закладі перебувають пацієнти, на даний момент 63 чоловіки, у яких немає документів. Ну, вони, як їх ми називаємо, залежні. Це дуже давно люди перебувають у нас, переведені десь. Я знаю, ну, пацієнти з усієї області. Та є навіть з України, є двоє невідомих, усталовані особи, нам невідомо. Над відновленням документів для цих пацієнтів активно працюють. Кажуть, що якщо відбудеться відновлення документів, то потреби у цьому закладі не буде, як медичної установи. У соціальний якийсь заклад в установу перевести не хочуть, тому що кажуть, що, наприклад, у області є дуже багато інтернатів психоневрологічних, у яких всі 63 чоловіки помістяться без проблем. Так що, мабуть, це таки нас закриють. Щоб зберегти цей заклад і донести до влади важливість його функціонування, колишні працівники навіть написали петицію до президента України з проханням про надання цій лікарні державного статусу. Можливо, це якийсь шанс дасть лікарні, якщо її виведуть із під області і нададуть їй державний статус, бо там є потенціал, наприклад, не тільки для лікування і реабілітації психічно хворих, там можна реабілітувати атошників,
Тобто це надзвичайно важлива проблема зараз, бо багато хто із воїнів АТО потребує реабілітації на тривалої реабілітації після бойових дій. А там якраз є ідеальні умови і прекрасна інфраструктура. Там можна розмежувати психічно хворих і воїнів АТО, там величезна територія. Можна створити таке їм, як якийсь реабілітаційний санаторій і надати цій ініціативі державне фінансування. Другий етап медичної реформи передбачає, що часткове фінансування медичних установ має відбуватися коштом пацієнтів. Мовляв, лікарні повинні надавати гарантовані послуги, за які платить НСЗУ, але також повинні організувати і платні послуги. Проте, як запевняють колишні працівники закладу, саме Вільшанська лікарня такої можливості не має. Синологічні проблеми зараз є по цілій Україні. Там багато які лікарні недоотримують фінансування. Просто звичайна психлікарня, вона може запровадити якийсь госпрозрахунок, частина платних хворих, частина таких хворих, всяких хворих, будемо відверті, не всі хворі є малоімущими. І там щось із того можна вийти. Просто специфіка Вільшанської психлікарні, що там нема на кому заробити із того континенту, який є. Там психохроніки, які взагалі не мали нічого за душою. А із гострих хворих – це хворі із бідних гірських районів, які теж не мають нічого за душою. Тобто, то був іменно такий заклад, де людина, нічого не маючи, її з-під забору забрали, вона там неадекватно себе поводила, привезли, її помили, оділи, потиснули руку і віднеслися як до людини. Переконані, що влада мала б бути в першу чергу зацікавлена у збереженні унікального закладу. В таких випадках треба робити винятки і треба подавати, було би добре, якби, наприклад, начальник департаменту охорони здоров'я ОДА, замість того, щоб розчерком пера зменшувати фінансування, навіть не бувши там у Вільшанах, якби вона відповіла на запрошення колективу, приїхала, подивилася, побачила би, як там, і особисто якесь там прохання надіслала до міністра охорони здоров'я. Я так думаю, що по-людськи би треба було зробити так. У петиції йдеться, щоб лікарні вдалося отримати статус державного закладу та відповідного фінансування, варто зібрати 25 тисяч голосів. Що цікаво, українці вважають, що нову медичну реформу варто продовжувати. Проте із змінами і розглядати кожен заклад індивідуально. Майже 60% українців вважають, що влада має продовжити медичну реформу з суттєвими змінами. Такими є результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» щодо оцінки медичної реформи. 62% опитаних вважають, що медична реформа в Україні має відбуватися методом поступових змін. 29% за швидкі зміни. Варто сподіватися, чиновники дослухаються до думки народу та працівників унікальних закладів лікування і не дадуть хворим людям опинитися просто на вулиці, а талановитим лікарям без робочих місць. Найвідоміший курорт Закарпаття, місце, куди з'їжджаються щороку тисячі туристів, місце, яким пишаються жителі, має гучну славу і глибоку історію, мова про Солотвину. В селищі готові руйнувати стереотипи щодо катастрофи. Тут, кажуть, готові до співпраці навіть на міжнародному рівні, мають що розвивати та знають, як поповнювати скарбницю селища. Катерина Гладких продовжить. На правому березі річки Тиса розташоване найвідоміше курортне селище на Закарпатті – Солотвина. Ні для кого не секрет, що щорічно там відпочивають та оздоровлюються тисячі людей. Адже солоні води та мінеральні грязі мають надзвичайні властивості, що допомагають боротись з багатьма недугами. Селище нараховує не один десяток готелів та баз відпочинку на будь-який смак та гаманець, де можна зупинитись в будь-який час року. Наш мальовничний край є дуже туристично привабливий. Тим більше, що явний такий приклад є наше Солотвино з нашими соляними озерами, де розташовано на сьогоднішній день приблизно більше ніж 50 баз відпочинку, і де на період літа проводять свій відпочинок приблизно по різним оцінкам від 20 до 40 тисяч віддихаючих туристів. Селищний голова ділиться, що Солотвино на своєму піку розвитку, що в майбутньому позитивно впливає не тільки на селище, його бюджет, але й забезпечить місцевих на цілорічний дохід і роботу. Зараз на території Солених озер, я би сказав, що йде бурний розвиток наших баз відпочинку. І зараз я рахую, що це буде на період буде дуже великий ефект. Туристи вражені. Кажуть, що приїхавши одного разу, не можуть більше не повертатись. Запевняють, краще моря. Так і є, властивості Солоних озер навіть не рівні властивостям вод Мертвого моря. Всім подобається, діти задоволені, і ми також. Вода солена, то і для здоров'я допомагає, для ног, для рук. Дуже файно.
приїжджайте сюди, віддихніть, тут дуже добре. Ми звикли бачити серед відпочиваючих лише туристів, але не в цьому селищі. Нерідко можна зустріти тут місцевих, адже хто, як не вони, краще знає цілющі сили рідного краю. Нам тут подобається все. Тут хороша водичка. Ірочка хоче плавати. Тут вони будуть тепер на морі, але каже, що тут дуже добре, так як на морі. Водичка солона, є пісочок, є все. Юрій Ухель розповідає, що гарно впливають на благоустрій селища й тісні зв'язки з сусідами – Румунія та Угорщина. Транскордонне співробітництво дає не тільки певний розвиток міжнародні зв'язки, а й прискорює економічний прогрес. В перспективі, каже селищний голова, посилення процесу транскордонного співробітництва, а саме відкриття нових пунктів пропуску, дасть приємний результат в майбутньому. Запевняє, що вже приймаються дії. Транскордонне співробітництво зараз розвивається доволі таки бурно в нашому регіоні. І можу сказати, що за останні два роки ми вже в рамках транскордонної співпраці з Румунією і Угорщиною виграли 4 гранта. Однак я рахую, що на перспективу всю цю дію розширити, і для цього потрібна нам більш велика і тісна співпраця з нашими сусідами, котра може практично розширятися лише завдяки відкриттю нових пунктів пропуску між Закарпаттю і нашими западними сусідами. І один із таких прикладів на ближайшу перспективу планується відкриватися перехід Сігет – Біла Церква. Пан Юрій вважає, що відкриття нових пунктів пропуску є великою перспективою не тільки для Солотвина, а й для цілого Закарпаття. Рахую, що буде огромна перспектива для Закарпаття взагалом, тому що треба використовувати максимально потенціал Закарпаття як край, який розташований в центрі Європи. Окремої уваги заслуговує один з проєктів, мета якого – проведення екологічної оцінки можливостей відновлення природних ресурсів у Солотвино з метою запобігання подальшому забрудненню басейну Верхньої Тиси. Адже ситуація, яку оголосили надзвичайною, є дуже болючою для місцевих і подеколи відлякує туристів. Проте селищний голова запевняє, що ситуація доволі стабільна і для порятунку робиться все можливе. Солотвинський солірудник – то окрема, скажімо так, розмова. І в минулі часи солідобича в Солотвині – то був флагман нашої економіки селища. І Солотвинський солірудник був градообразуюче підприємство нашого селища. На жаль, в 2010 році було об'явлено надзвичайний стан техногенного характеру на Солотвинському солірудніку, і з того часу добичі солі більше не існує. Попри все, Солотвино завжди залишатиметься популярним місцем відпочинку і найвідомішим закарпатським курортом, адже селище має великий потенціал у сфері транскордонного співробітництва та розвитку. Ну і далі про інновації в сфері медицини та передовий досвід, який застосовують публічно у медичному центрі «Діамед», відбулось засідання місцевих медпрацівників на чолі з кращими фахівцями країни в рамках школи цифрових технологій, безперервної післядипломної освіти лікарів-рентгенологів. Світлана Бабуська готова ділитися подробицями. Шляхи підвищення ефективності рентгенодіагностики – тема засідання виїзного курсу школи цифрових технологій безперервної післядипломної освіти лікарів-рентгенологів, яке відбулося у клініці «Діамед» в Ужгороді. Базова рентгенографічна система визначена Всесвітньою організацією охорони здоров'я як основний апарат для рентгенодіагностики. Чому? Тому що дуже простий, займає мале місце і на ньому можна виконувати практично все. Участь у заході взяли лікарі-рентгенологи медичного центру «Діамед». Лекцію проводили кращі спеціалісти країни. Незважаючи на те, що у нас розвивається ІКТ МРТ сучасних технологій, то рентгенографія, звичайно, особливо на першому рівні і навіть в такому відомому центрі все рівно є договір з першою ланкою медичної допомоги. Тобто вони залишаються і те, що, наприклад, звичайний рентген-апарат можна удосконалити системою томосінтезу,
то це вже, ну, вже на першому рівні люди можуть отримати більш детальну інформацію, яка завжди буває потрібна. Під час засідання підняли одразу кілька питань. Зокрема, говорили про впровадження нових медичних технологій для розширення спектру консультативних напрямків у лікувально-діагностичній роботі. Медичний центр «Діамет» вважає безперервну підготовку лікарів таким досить важливим щабелем і механізмом до вдосконалення надання якості медичних послуг, які надаються в нашому медичному центрі. Тому регулярно проводяться онлайн-конференції, наші лікарі приймають участь не лише в українських, а й у міжнародних конференціях. Пані Владислава додає, лікарі медичного центру «Діамат» мають змогу постійно удосконалювати свої уміння та навички завдяки різноманітним курсам для підвищення кваліфікації, які влаштовують за участі провідних спеціалістів України та Європи. Подібні заходи наш медичний центр організовує досить часто з дотримання усіх карантинних умов, тобто зараз це мала кількість, звичайно, учасників і можливість організації таких заходів, які є з застосуванням різних онлайн-технологій. І такі заходи також у нашому медичному центрі проводяться. Зокрема, на сьогоднішній лекції лікарі-рентгенологи дізналися більше про економні та легкі варіанти переходу до цифрової рентгенодіагностики, телерентгенологію як шлях підвищення ефективності діагностики та особливості рентгенологічної картини пневмонії у 2020 році. Ну і нагадуємо, спорт – це здоров'я та сила. Хуст Хелф Марафон – спортивний захід, який проводиться в місті Натисою вже другий рік поспіль і збирає професійних спортсменів та аматорів. Свято пройшло і наприкінці минулого тижня за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Як проходив напівмарафон, нагадуємо та закликаємо долучатися до здорового способу життя. 30 серпня у місті Хуст відбувся спортивний захід «Хуст Health Marathon 2020». Бігуни практично з усієї України зібралися в центрі міста, аби довести, що в здоровому тілі – здоровий дух. Дійство організоване за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Давно не було стартів офіційних, всі про це знають, тож ми залюбки сьогодні тут приймаємо участь у цьому прекрасному забігу. Тільки мега позитивні емоції, класний настрій. Не знаю, на рахунок результату я приїхала з нашим клубом «Шипшина Run Club». Ось, власне, я попередньо казала, що у місті Львові, тож нас дуже гарний настрой, нас дуже багато. Так що Хуст Health Marathon, тримайтеся! У програмі заходу забіг на 21 кілометр, на який зареєструвалось 182 учасники. Естафетний забіг – 2 учасника по 10 кілометрів, 19 команд. Естафетний – 4 учасника по 5 кілометрів, 21 команда. Також бігали і наймолодші бігуни. Всього їх зібралось майже 200. Дистанції я біжу 500 метрів. І моя ціль – добре пробігти і зайняти якесь призове місце. Так я приймала участь в забігах 600 метрів, 800. Чимало учасників бігають у Хуцькому напівмарафоні вже другий рік поспіль, відколи й проводиться сам захід. Зауважують, організація та сам формат їм подобається. Підтримують їхню думку і ті, хто завітав сюди вперше. Вчора 8 годин їхали. Тобто доклали неабияких зусиль, щоб сюди потрапити. Ми хочемо подякувати дуже організаторам саме Хуцького півмарафону, що вони змогли домовитися, докласти зусиль, щоб забіг такий відбувся хоча б один в році. Я вперше приймаю участь у Хуцькому півмарафоні, але так чув від друзів і переконаний, що він один із кращих по організації. Тому приймаємо участь у всіх півмарафонах, коли є можливість, є час, тому не вдалося і пропустити і даний захід. Очікування, зрозуміло, дістати яскраві емоції, зарядитися енергією та разом із всіма добігти до фінішу. Кожен, хто здолав дистанцію, каже, головне не перемога, а все ж таки участь. Сьогодні біг 21 кілометр і 97,5 метрів, тобто півмарафон. Біглось спочатку дуже добре, 5 кілометрів відбіглось, навіть не помітив. Потім мене наздогнав учасник з Луцька. У нас були сили рівні, і тож ми останні 16 кілометрів біли разом. Також відбувся й благодійний забіг на 1 кілометр для підтримки маленького важкохворого хустянина Йосипа. Його родині неабияк потрібна фінансова допомога для боротьби з недугою.
Звісно, я рада. Я дуже дякую кожному, хто прийшов брати участь у цьому забігу. Я дуже рада молоді Хуста і взагалі всієї України. Тут багато дуже. Дуже всім дякую. Завершився забіг відзначенням найкращих у різних категоріях. Усі від малого до великого отримали цінні подарунки та медалі, а ще купу позитивних вражень. Організатори ж, в свою чергу, кажуть, що свято й надалі буде проводитися традиційно, адже підтримка спорту є надважливою та у пріоритеті. Подія, на яку чекають цілий рік. Посмішки дітей, радість учасників, жага до перемоги. Все це Хуський напівмарафон. Я дуже задоволений тим, що не дивлячись на таку складну ситуацію, яку ми сьогодні переживаємо, бачите, яка кількість людей приїхала звідсіля з усієї України, і це дуже приємно. Я дуже хочу подякувати всім, хто зміг прибути на сьогоднішнє свято, таке свято спорту в нашому місті. Емоції дуже хороші. Традиційно вже другий рік підтримуємо марафон. Я думаю, що наступного року також буде хороша така акція. Дуже позитивно. Є трішки страх, що я все-таки пробіжу. Але класно. Атмосферно, душевно, всі заряджені люди. Дуже приємно, що такий спосіб життя ми вибираємо. Це наш якби образ життя, і ми хочемо це пропагувати і далі. Спортсмени та дорослі впевнено крокують по дистанції на півмарафону, а зовсім юні учасники разом з батьками роблять маленькі, але такі важливі перші спортивні кроки. Дуже гарно, багато людей, більше ніж того року. Діти веселі, свято. З друзями. Мені дуже сподобалося, тут дуже красиво, також все гарно організовано. Сотні спортсменів з різних куточків нашої країни приїхали на змагання сюди, в Хуст. І за їх словами, ані трохи не пошкодували. Чудесне, гарне, я до нього не доготувалася і так несподівано мені говорять, що я другою прибігла. Дуже гарні пейзажі, варто приїхати, варто змагатися. Дуже приємно, що сьогодні така прекрасна подія організована в Хусті, дуже багато людей, адже спорт – це життя, рух – це життя. І сьогодні багато учасників, дуже багато наших друзів. І ви бачите, спорт об'єднує всі спеціальності. Я сьогодні представляю культуру. Єгор. Ми сьогодні з Ужгорода приїхали навмисно, щоб прийняти участь. Думаю, що це важливий такий показник того, що спорт – це розвиток. І це добре, що так багато людей обирають розвиток. Перший раз в Хусті. Дуже сподобалася організація. Таке гарне містечко. Обов'язково приїду ще раз сюди. Організаторам дуже велика вдячність, дуже велика. Вони організували все на найвищому рівні. Всі відмітили високий рівень підготовки змагань. І це не дивно, адже кожного разу велика родина учасників Хуського напівмарафону неупинно поповнюється. У нас дуже активно відгукнулися всі люди, дуже багато хустян, більше ніж минулого року. У нас більше 300 учасників на основній дистанції, близько 100 дітей, більше вже 120 чи 150 людей на благодійний. Тобто загальна кількість майже 600 учасників буде на всіх дистанціях в загальному. Що порівнюючи з минулим роком, то майже в два рази більше. Не дарма було наголошено про родинний затишок змагань, адже важко було не помітити атмосферу свята на центральній площі міста. Це і дитячі локації, жива та запальна музика та домашня кухня. Це аж буде так по-нашому, по-мадярськи, по-українськи. Тут вже і українці однаково знають. Ми дуже вдячні. Прошлий рік, як ми пропозицію висували на підтримку для апетита ЗТМР «Лісівник», наша організація «Хуська мисливська», цього року були вже запрошені. Ось так. Ну, спільно вся організація районна, хто чим може. Забрідь, вільшани, бринзою, сиром, вишково, колбасою, дикою. Ось так. Ну і наші повари готують традиційний угорський бограч із традиційним рецептом. Так що ми дбаємо про апетит. Можна із впевненістю сказати, що Хуський напівмарафон – це нова, але вже впізнавана традиція міста Натисою. Тож вже від сьогодні, без сумніву, починається відлік нового наступного марафону. Це була підсумкова програма «7 днів». Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Тримайтесь, все буде добре.